4 липня американці відзначають День Незалежності. Святкування 246-го дня народження США в американській столиці тривало цілий день і почалося з параду на центральній вулиці міста. У параді, який організовує Національна паркова служба США, взяли участь оркестри з різних штатів, військові підрозділи, відомі творчі колективи. Вперше в параді в центрі столиці взяла участь і колона українців. Українська делегація несла попереду великий національний прапор, а також банер зі словами вдячності Сполученим Штатам за підтримку.